Володимир Махнорило – захисник України. Народився у селищі Кам'яне Запорізької області. Навчався на механіка-тракториста у Вільнянському професійному ліцеї. Навчання не закінчив, бо з 16 років пішов працювати, щоб допомагати родині. У вільний час любив грати на гітарі. Ще у 2015 році Володимир пішов на військову службу. Його не брали на строкову службу через поганий зір. І він завчив цю табличку, щоб тільки його взяли, щоб пройти комісію. І таким маленькою хитрістю він потрапив на контракт. У своєму рішенні чоловік був непохитний, не дослухався ні до кого. Сказав, не може бути осторонь, коли у його країні біда. Перший його контракт був в 128-й бригаді, тут в Мукачево він служив. І потім вже він на протязі 7 років ми його майже не бачили. Тобто в нього контракт за контрактом. Він тим дихав, він тим жив. От знаєте, це була його справа, справа життя. От як є у кожної людини справа, яка подобається. От це була та сама справа для нього. З 2015 року хлопець брав участь у російсько-українській війні. Воював в АТО, ООС. У складі 128-ї гірсько-штурмової, 55-ї артилерійської, 25-ї повітряно-десантної та 54-ї механізованої бригад. Зі слів побратимів, чоловік був прекрасним військовим, постійно вдосконалював свої знання та навички. І навіть ризикуючи життям, рятував побратимів. В 16-му році в нього був випадок, коли він вийшов сам в бій проти 3 бойових машин орків. Не побоявся, щоб вивести своїх хлопців з-під обстрілів. 9 днів не виходив на зв'язок і боровся, і подолав, і вижив. І хлопці кажуть, те, що він вижив, це було щось неймовірне. Під час повномасштабного вторгнення Володимир служив на посаді командира гарматного взводу гаубичної самохідної артилерії 60-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. З ним було 200 людей, які нічого не знали. Це були ненавчені люди. І Вовчик був один серед таких, хто знав все. І він дуже багато, він навчив майже цих всіх людей. Він налагодив, він отримав бойові машини, сам отримував і сам налагодив їх. І хлопці, от вони кажуть, він знав все, він знав, де яка гаєчка, де який болтик, де що треба закрутити. І так він до грудня місяця вів своїх хлопців відважно в бій. У 2022 році боєць був нагороджений медаллю за військову службу Україні. 24 грудня 2022 року пішов у бій з ворогом, одягнувши вишивану сорочку. Та, на жаль, вона не вберегла хлопця від поранень, які, як потім виявилось, стали для нього смертельними. Це трапилось під Бахмутом. Населений пункт Ступочки, вони виконували бойове завдання, і Вова в той момент отримував координати, вони трошки не встигли дати відсіч. І теж він йшов позаду своїх хлопців, він як командир завжди пропускав своїх хлопців вперед. І, може, тим самим він врятував їм життя. Хлопці пішли вперед, коли почався обстріл, вони йшли до машини, а Вовчик йшов позаду і все одно приймав ці координати в надії те, що вони дадуть відсіч. Але, на жаль, він отримав дуже тяжкі поранення, несумісні. Він втратив ногу на полі бою. Потім він ще 2 дні прожив. Його відправили в Мечнікова в Дніпрі, і там вже він загинув, переніс 6 операцій. Поховали захисника у рідному селищі. У Володимира залишились батьки, 4 сестри, 6 племінників, рідні, близькі та друзі. Як згадку про брата, пані Катерина зберігає невелику іграшку-талісман. Це подарунок від брата, це мій талісман. Він мені його подарував ще до війни. Ми якось були на заправці, просто стояли, і мені сподобалося. Він ще так дивиться, каже, що це за чудовище? Воно тобі потрібне? Так, каже, мені подобається. Ладно, каже, хоч на тебе схоже. І ось так ця іграшка тепер завжди зі мною, а після смерті брата, то взагалі це для мене як частинка нього. Я завжди її берегтиму. Та найголовніше, дівчина мріє, щоб її брату присвоїли звання Героя України за його подвиги та службу. З цією метою створили петицію на сайті президента. Герої ж – це ті люди, які ціною власного життя готові захищати інших людей. Оце саме та людина, самовідданий. Він врятував не одне життя –
Тому він заслуговує цього звання. Плюс для нас це важливо, тому що він всю молодість віддав, боронячи нашу державу. Він не встиг завести сім'ю, залишити по собі діток, і на ньому закінчується рід. Він... Тому ми хочемо просто залишити його ім'я в історії, щоб люди його пам'ятали, щоб розуміти те, що це було не дарма. Наразі зібрали більше 12 тисяч підписів. Ще треба 13 тисяч, у нас залишилось всього 20 днів. Це дуже мало, не розумію, чому. От, може, тому що він не був медійним, про нього ніхто ніде не знав, знали тільки сім'я і побратими. Я ж кажу, що він не любив нічого робити на показ, як справжній герой робив все тихо. Для того, щоб підтримати створену електронну петицію, користувач повинен перейти на сторінку цієї петиції, ознайомитись з її текстом і натиснути кнопку «Підписатися». За рахування голосу користувача, який здійснив вхід на вебсайт, авторизувався на вебсайті, відбудеться одразу ж. Часу залишилось обмаль. Це найменше, що ми можемо зробити для кожного захисника нашої держави, який ціною власного життя виборював кожну мить нашої свободи та кожний клаптик нашої землі.